У фіналі Станіслав Тимчий змагається з Олександром Дроздою з Хмельницького. Знайомий з ним також з попередніх років, вже ми там три фінали з ним грали. У нього дуже гарне розуміння гри. Олександр Дрозда з Хмельницького на турнір до Тернополя приїжджає 12 років поспіль. Каже, до цьогорічних змагань готувався 2 місяці. 3-4 роки підряд друге місце займав. Перше щось поки не вдавалося. Керівник Федерації більярду Тернопільщини Андрій Мазепа розповів, цього року через пандемію коронавірусу змінили формат проведення змагань. Вони рознесено на 3 дні. Ми так ніколи ще не робили за ці роки. Це, мабуть, головні особливості. Дещо незручно, але ми раді, що ми в змозі це зробити. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.